Хлопці та дівчата, я дякую всім та кожному від імені всіх автомайданівців за те, що ви приїжджаєте до дуже важливих місць, таких як СІЗО. Тому що зараз хлопці, які знаходяться у СІЗО, Андрій Дзиндзя, Володимир Кадура, Вітя Смолій, вони знаходяться там, тому що влада на їх прикладі бажає нас залякати. Вони стали жертвами репресій. Але хлопці Андрій Дзиндзя, Володимир Кадура, Вітя Смолій та інші, ми вважаємо вас героями. Забороняється збиратися в колонах. Більше 5 машин. Де забороняється? Є законодавець. Пунктом 22. Розпорядження це ваше, дурного вашого начальника в законі про міліцію. Послухай мене. Це розпорядження. Якщо немає... Так, за вами рухається більше 5 автомобілів. Ви перші їдете, ви не в колоні, правильно? Нижче закон. Вам щасливої дороги. Так, якщо ви не в колонії, то дороги. Кажу міліції, пред'явіть доказательства, що ми рухались в колонії. Де ваші доказательства? Докази. Все, пред'явіть доказательства. Шульга, Юрій Сергійович, я ще не закінчив. 151 630, старший сержант міліції. Все? Все. На вас буде составлено заявлення о преступлении за незаконную остановку. Пожалуйста. Понятно? Вам понятно? Пожалуйста. Если вы будете продолжать останавливать активистов, автомайдана на каждую остановку, вы будете получать заявление о преступлении. И в устной форме, отписанной.